На Тернопільщині станом на сьогодні кількість хворих на грип та ГРВІ в області становить 89,5 на 10 тисяч населення. За третій тиждень епідпоріг підвищився у майже 3 рази. Кількість хворих зростає. У Тернополі люди масово купують ліки від грипу та для профілактики захворювання. Днями в мережі інтернет навіть поширили інформацію про те, що в аптеках начебто дефіцит марлевих пов'язок. Насправді причин для паніки немає. На даний момент в нашій аптеці є і марливі, і одноразові пов'язки. Попит є, але щоб не було їх, тобто... А загалом люди багато купують проти грипу саме засоби? Так, профілактичні засоби, маски, оксолінові мазі, тобто це все зараз в попиті. А ціни доступні? Багато є лікарських засобів таких в межах 50 гривень, наприклад? Щоб... А, є ремантадин по 22 гривні, тобто Амізон, тобто що... Ну, є, звичайно, дешевші, є дорожчі препарати, тобто є різні засоби. Якщо ви відчуваєте слабкість у тілі, болі в суглобах, піднялася температура і з'явився сильний сухий кашель, залишайтеся вдома і терміново викликайте лікаря. Медики закликають не займатися самолікуванням, адже з-поміж сотень запропонованих фармацевтами препаратів лише 3 є справді ефективними у боротьбі із вірусом грипу. Небезпека в тому, що вірус грипу дуже швидко розмножується. І якраз оце розмноження вірусу спричиняє температуру тіла. Якщо ми розмноження припиняємо вірусу, тоді температура тіла падає і людина виздоровлює. І якраз є деякі препарати противірусні, які діють іменно на цей вірус грипу. Чому іменно препарати такі, як називає Міністерство охорони здоров'я, це Таміфлю, Реленза і наш вітчизняний препарат проти флази, який є в усіх аптеках. Також лікарі не рекомендують приймати жарознижувальні препарати під час хвороби. Адже за температури тіла нижче 37 градусів наш організм – ідеальне місце для активного розмноження вірусу. З жаропонижуючих засобів ми ні в якому разі не рекомендуємо ацетилсаліцилову кислоту, тому що вона викликає такий небезпечний синдром Рейє, який спричиняє і набряк мозку, і жирову інфільтрацію органів людини. Тому ацетилсаліцилову кислоту, особливо при грипі, не назначаємо. Лікарі також радять уникати скупчень людей, а от на вулиці за морозної погоди вірус гине. Тому прогулянки на свіжому повітрі і часте провітрювання оселі будуть доречними. А ще зараз особливо ретельно слід дотримуватися правил особистої гігієни. Перш за все, коли ви кашляєте, ви прикриваєте рот салфеткою. Цю серветку бажано мати одноразову, яку завжди міняти. Якщо ви прикриваєте рот рукою, обов'язково руки мити. Тому що на протязі вже 15 секунд миття рук з милом знешкоджує агенти вірусні в 10 разів. Провітрювати приміщення, вологе прибирання, ну і особисто повноцінний сон, харчування, не перевтомлюватися. І це все зробить вас стійким до вірусу грипу. Також не забувайте вживати вітамін С. Він є найсильнішим природнім антиоксидантом, тому цибуля, яблука і цитрусові мають стати щоденною їжею для поліпшення імунітету.